Але все ж велика вода вже в Україні разом із чорними дощовими хмарами. Просто зараз штормить на більшій частині країни від Одещини до Київщини. Останні мокрі новини від Бориса Сачалка. Кажуть, жителі північної Німеччини навіть у теплий літній день не виходять на вулицю без парасолів, тому що погода міняється там настільки часто і швидко, що жоден гідрометцентр не в змозі спланувати зливу. Власне, таке саме сьогодні було і у Києві. Ранок був надзвичайно теплим, приємним і от таким от літнім, але вже нині от гримить і на нас насувається дуже сильна грозова хмара. Наразі відомо, що дуже сильно заливає Київську область, там гримить і блискає, іноді вітер настільки сильний, що в деяких районах навіть гне і вириває дерева. У Києві з погодою поки відносно спокійно, кажуть, столицю залє ближче до вечора, тож тримаємося. Борис Сичалко, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.